Українська Народна Республіка – українська держава зі столицею в Києві, яка в 1917-1921 роках контролювала території Центральної, Східної та Південної України. До квітня 1918 року очолювалася Центральною Радою УНР на чолі з Михайлом Грушевським, після грудня 1918 року – директорією УНР, яка усунула від влади Павла Скоропадського, гетьмана української держави. Проголошена 7 листопада 1917 року, після більшовицького жовтневого перевороту, як автономна республіка у складі Російської Республіки. 22 січня 1918 року, після початку українсько-радянської війни, проголошена незалежною державою. Встановила дипломатичні стосунки більше, ніж з 20 країнами світу. До березня 1918 року користувалася міжнародною підтримкою Німецької та Австро-Угорської імперій. Після поразки останніх в Першій світовій війні залишилась без їхньої допомоги. У квітні 1918 року серед керівників Німецької імперії здобуває популярність Павло Скоропадський. 29 квітня 1918 року було здійснено державний переворот, наслідком якого був прихід Павла Скоропадського до влади та встановлення української держави замість УНР. 14 грудня 1918 року внаслідок антигетьманського повстання директорією було відновлено УНР, яка 22 січня 1919 року об'єдналася із Західноукраїнською Народною Республікою. 1921 року територія республіки була розділена за результатами Ризького договору між Польщею, з одного боку, та Радянською Росією і Українською СРР з другого. Протягом 12 листопада 1920-го, 22 серпня 1992 року уряд республіки перебував у вигнанні, а потім передав свої повноваження владі Незалежної України.